області станом на сьогодні виникло 2186 пожеж, на яких загинуло 63 особи, із них двоє дітей. Як свідчить статистика, напередодні новорічних свят збільшується кількість пожеж від неправильно влаштованих ялинок, використання несертифікованих кустарних гірлянок. Так, упродовж останніх 3 років зимового періоду на території України сталося 21 пожежа, із них, в яких 5 осіб травмувалося, із них одна дитина. Хочу зазначити, що 20 пожеж виникли від порушення правил влаштування ялинок та експлуатації гірлянки. Одна пожежа від недбалого поводження з відкритим вогнем біля ялинок. Незважаючи на збройну агресію Російської Федерації, певна частина населення все ж таки буде встановлювати ялинки та зустрічати Новий рік. Для того, щоб уникнути небезпечних подій, які можуть статися під час відзначення новорічних різдвяних свят, хотілося б наголосити на деяких заходах безпеки. А саме, ялинки встановлюються на стійкій основі. Місце, де встановлюється ялинка, повинно бути на відстані не менше 1 метра від опалювальних приладів, від легкозаймистих матеріалів, таких як меблі, портьєри і так далі. Гірлянди повинні бути промислового виробництва, без видимих пошкоджень. Забороняється використовувати несправні гірлянди, залишати ялинку з вимкненою гірляндою без нагляду. Оздоблювати ялинку забороняється іграшками з легкозаймистих матеріалів. Забороняється користуватися бенгальськими вогнями, а також іншими джерелами відкритого вогню поблизу ялинок. Також не дозволяється дітям самостійно вмикати гірлянди. Бажано, звичайно, в оселі мати первинні засоби пожежогасіння. Для оселі це вогнегасники об'ємом заряду вогнегасної речовини від 2 до 5 кілограмів. Також хочу вкотре наголосити і звернути увагу всіх батьків не залишати дітей наодинці без догляду.